Ще кілька років тому цей дворик між будинками у мікрорайоні «Пентагон» був нічим не примітний. Та згодом, завдяки небайдужим мукачівцям, стіну оздобили розписом, рядками з віршів Софії Малельо, яка тут жила останні роки свого життя, та орнаментальним малюнком. А відтепер тут відкрили ще й громадську читальню. Молодці. Ну, три тої шафи книжкової початку праці в Укрозінгу. А сьогодні ми назвали День Софії. А як ми завжди вітаємо? Першу книжку під назвою «Театр, що об'єднує серця» українського письменника Ростислава Коломійця у народній читальні, такій собі стилізованій телефонній бусі, залишила Анастасія разом зі своїми однокласницями. Каже, про Софію Малельо чула небагато, а зараз має нагоду дізнатись про неї більше. Про Софію Малельо я знаю не дуже багато, але знаю, що вона є закарпатською письменницею, якби народилася і жила тут, в Мукачеві, і була дуже відомою письменницею саме віршів. Завдяки перемозі на міському конкурсі громадських ініціатив цей проект вдалося втілити в життя. Територію озеленили, доріжку виклали плиткою, встановили ліхтар на сонячних панелях та дві лавки для відпочинку. Працюватимуть тут і камери відеонагляду. На все про все витратили 365 тисяч гривень. Минулого року було оголошено проект бюджету громадських ініціатив, і саме сьогодні вже закінчено створення громадського простору в районі Пентагон, де жила велика поетеса міста Мукачева, яку мукачевці мало знають, але саме для того ми створили Софіїн двір, щоб увіковічити її живу пам'ять. Перш за все, це пам'ять про людину, про ту, яка багато чого зробила для нашого міста в першу чергу, яка описувала в своїх віршах про наш край закарпатський, про наше місто Мукачево, про людей, які проживають сьогодні тут, які проживали. Тому пам'ять вічна буде, коли ось є саме такі двори, куди можна прийти, згадати, познайомитися з її творчістю. Навіть ми бачимо на стіні є її один із віршів. За словами ініціаторів проекту, у такий спосіб вирішили вшанувати творчість відомої закарпатської поетеси, а заразом і заохотити молодь до творчості. Вона дуже була скромна до, не можу сказати, вже та не можу навіть розказати, яка вона була скромна. А так не любила згадувати про ці свої страшні поневіряння. Багато перечитав, багато вчився в неї. Тож мукачівці вже можуть обмінюватись книжками, а у подальшому тут планують влаштовувати творчі зустрічі та проводити різноманітні заходи.